Що турбує в даний момент? Коли вистава Максима ходила? Ну, смотри, там, ну, ви смотрели тягатраска, але там... Він трохи став спокійніше, але все одно є таке, що він багатослівний. На прийомі у лікарки-психіатрині Олени Щепиної переселенці з Харкова Ольга Єфімова з сином Максимом. Жінка каже, вони у Хмельницькому 3 місяці, мали намір повертатися додому, але там знову бомблять. У нас була така ситуація. Ми стояли в будинку і нас почало бомбити. Чоловік впав, будинок захитався, вікна вирвало всі. Настільки все вплинуло, що я сама думаю, чи не звернутись мені до лікаря. Дуже складно. Щодня прокидаєшся і думаєш, вдома ти чи де. З початку бойових дій кількість пацієнтів центру зросла в рази, розповідає лікарка-психіатриня Олена Щепіна. Звертаються біженці з окупованих територій Донецька, Луганська область, Миколаївська область. Дуже багато з посттравматичними стресовими розладами. Також багато звертаються людей, ну, місцевих, які також мають такі проблеми на фоні бойових дій. А це Андрій, він родом з Херсону. Чоловік каже, нещасний випадок з ним стався під час перебування в армії. Його комісували. Організм не витримав. Щось пішло не так, що саме, я не знаю. Це сталося в армії. Я там втратив свідомість, і комісія поки відправила у шпиталь обстеження, і вирішили, що потрібна допомога спеціаліста. Він звернувся з невротичним розладом. Чітко сказати, що це є реакція на стрес саме на цю ситуацію, яка виникла під час бойових дій, ми не можемо, тому що пацієнт звертався ще попередньо до лікаря по місцю проживання, до психіатрів, на військову комісію лікарську, і там був комісований. Трапляються стресові ситуації і серед дітей, розповідає дитяча лікарка-психіатриня Раїса Антонюк. Така дитина була із Бучі, яка просиділа, дівчинка з мамою 2 неділі в підвалі. Потім їм вдалося вирватися із підвалу, і в неї появилися кошмарні сновидіння. Вона не могла заснути, в неї страх був вийти на вулицю. В неї страх смерті був, що вона може померти. З такою дитиною була проведена медикаментозна терапія, психологічна реабілітація, а також психотерапевтична. До Хмельницького обласного медичного центру психічного здоров'я за період війни звернулося 250 внутрішньопереміщених осіб, каже лікарка-психологиня Олена Ретявко. 160 дорослих, дітей 78 і підлітків 21. Військовослужбовці до нас також звертаються за допомогою. Їх було 25 осіб, близько 9 осіб за цей період. Це ті, що втратили рідних на війні. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.